Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Міні-школа в укритті. Навчальні заклади Дніпропетровщини готуються до офлайн-навчання. 3 місяці без домівки. Переселенці з окупованих територій, яких прихистили у Дніпрі, допомагають іншим. Він понад усе любив українську землю і загинув, захищаючи її. На Дніпропетровщині попрощались із бійцем Анатолієм Ганджою. Памперси, одяг, дитяче харчування. Волонтери передали міському пологовому будинку пакунки для новонароджених. Їх придбали завдяки проєкту «Артнаступ». І про це та інше більш детально. Ворог знов обстріляв Криворізький район. Під вогонь потрапила Апостолівська громада. Поцілили по селу Новосеменівка, повідомили в ДСНС області. В населеному пункті пошкоджено 2 житлові будинки та мережа електропостачання. Через ворожі снаряди зайнялося поле. Вогонь приборкали, згоріло майже 5 гектарів стерні. На щастя, люди не постраждали. Сирена чимдуж до сховища. Школи Дніпропетровщини готуються до офлайн-навчання. Роблять запаси продуктів та облаштовують укриття. Приводять до ладу приміщення, де можна перечекати небезпеку, і в одному з ліцеїв Кам'янського. Там підвал перетворився на міні-версію навчального закладу. Нашим журналістам провели екскурсію. Якщо раптом дзеленчатиме довгий триразовий дзвінок, усім учням у сховище, як мантру промовляють вчителі одного з ліцеїв Кам'янського. Там вже облаштували міні-версію навчального закладу. Є і класи, і імпровізована їдальня, вбиральня, а також місце для відпочинку. В закладі навчається близько 700 учнів, тому, звісно, приміщень нам треба багато. Ми розрахували, що ми зможемо всіх дітей наших учнів одночасно спустити в укриття, тобто створити для них безпечні умови. Ми не забули за наше дошкільне відділення, і теж для них облаштовано уже приміщення. У мирний час тут займались фізкультурою учні початкових класів. Зараз підвал готується стати укриттям від повітряної загрози для ліцеїстів. У сховищі зробили косметичний ремонт. Ми провели розеточки і знаємо, що електрика тут є. Є тут водичка. Можна помити ручки. Працює каналізація. Також є опалення та вентиляція, облаштований санвузол і медичний кабінет. А незабаром в укриття планують провести Wi-Fi. Це приміщення для нашого дошкільного відділення. Тут є ліжечка та стільці, улюблені розмальовки дітей, а також іграшки. Разом з батьками у школі готують добовий запас продуктів на кожну дитину. Воду, сухарі, печиво, енергетичні цукерки. Вже є перші заготовки. Зробили ось таким чином. Це найулюбленіші сухарики наших дітей. Ось в такому стані вони можуть хранитися до 6 місяців. Укриття готове, каже директорка, відсотків на 70%. І хоч зараз і літо, та заняття є. Щоправда, для педагогів. Відпрацьовують, як діяти під час сирени. Збираємося з силами і собі такий алгоритм дій, план дій. Так, як допомогти дітям психологічно, так, як допомогти їм. Не зупинятися, не стояти на місці, постійно йти вперед. Ми говоримо, що знання – це наша зброя. І ми переможемо. Офлайн-навчання планують розпочати там, де будуть створені безпечні умови для дітей. Навчальні заклади перевірятимуть працівники ДСНС. На Дніпропетровщині 834 школи, де навчаються понад 340 тисяч учнів. Лада Донець, Євген Гаценко, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Свідчення людей про злочини російських військових на території України – це зброя, якою битимуть ворога в судах. Представники благодійної організації «Восток СОС» у Дніпрі спілкуються з переселенцями та фіксують злочини окупантів. Кажуть, лише 10% тих, хто пережив всі страхіття бомбардувань, евакуацію під кулями та примусову фільтрацію, готові свідчити про це. Але «Восток СОС» продовжує збирати докази за світовими стандартами, задля того, щоб потім задокументовані факти могли розглядати не лише в українських судах. Треба розуміти, що війна не закінчиться бойовими діями. Тобто після них будуть довгі судебні процеси, на яких нам треба також воювати. Я абсолютно впевнений, що Росія найме найкращих адвокатів, які будуть їх покривати, захищати. І ми своїми діями, своїм документуванням збираємо дані, щоб їх просто загасити там. 5 тисяч добровольців долучилися до варти Дніпра. Половина з тих, хто пройшов вишкіл у добровольчому формуванні, вже служить в ЗСУ. Ті, що залишаються в місті, патрулюють вулиці, охороняють стратегічні об'єкти, допомагають евакуювати людей та супроводжують гуманітарний вантаж. А нещодавно 100 людей пройшли навчання з інструкторами ДСНС і тепер у разі необхідності допомагатимуть рятувальникам розбирати завали. У лавах варти Дніпра є і жінки, і іноземні громадяни. Тим, хто хоче приєднатися, слід звернутися до райадміністрації Дніпра. Навчання добровольців проводять інструктори, які мають військовий досвід. В першу чергу добровольці проходять навчання з тактичної медицини. Це обов'язково повинен знати кожен доброволець. Після цього вони проводять навчання по всіх видах загальновійськового озброєння, яке є на озброєнні в Збройних силах України, і вивчають його, як їм користуватися. У нас є і учебні стрільби відбуваються, а потім ми вже проводимо вишкіл управління в бою безпосередньо. Тобто, як людина має себе поводити в бойовій обстановці. Він понад усе любив українську землю і загинув, захищаючи її. На Дніпропетровщині у селищі Новопокровка попрощались із загиблим бійцем Анатолієм Ганджою. Він стримував навалу російських окупантів з перших днів війни. Поліг, боронячи свою країну на Донеччині. Стільки теплих слів отримав захисник цього літа, але слухав їх вже із неба. Про Анатолія Ганджу і якою він був людиною, наші журналісти розкажуть. Восени цього року він міг би збирати багатий урожай та святкувати своє 50-річчя, якби не війна. Щоб розповісти, якою була ця людина, не вистачить і року. Дбайливий батько, люблячий чоловік та надійний друг, працьовитий землероб, аграрій-новатор та душа компанії. А ще патріот України. Людина з великої букви. Важко говорити. Чуйна людина. Людина була світла в усіх думках, поступках чи діях. Тільки хороші спогади. Анатолій Ганджа, кажуть ті, хто хоча б коли з ним спілкувався, був майстром на всі руки. Ріс у великій родині і був найменшим у сім'ї, тому купався в любові. Змалечку він допомагав і підтримував усіх, хто цього потребував. Це дійсно людина, яка мала певну мету, який був компанійський, спілкувався, людина була веселої вдачі. Це людина була, яка за покликом серця з самих перших днів війни пішов боронити рідну нашу землю. І це дійсно людина, яка любила життя. Людина, яка любила свою родину. Майже 10 років Анатолій віддав службі у правоохоронних органах. Після працював в енергетичній компанії. А потім почав поратись на землі. Друзі кажуть, пропадав він на полях з ранньої весни до пізньої осені. Жив землею. Сіяв соняшник, гарбуз та сочевицю. Розводив риб та нутрій, а ще вирощував гриби. Перший в нас тут почав вирощувати гриби в підвалі. Хто займається хазяйством, якісь нові методи. Не хочеться про цю людину розмовляти, як в минулому часі, так як він завжди залишиться з нами. Цей чоловік був генератором ідей, новатором у всьому. Вичитає щось в інтернеті і підхоплює. Все робив для людей, а також для своєї родини. Її він любив понад усе. Він дуже любив свою сім'ю. А побажання в нього одне було, щоб Україна була вільна, щоб вона реально була вільна Україна. Щоб ми самостійні були, щоб ми самі були хазяїнами в своїй країні. І життя він віддав за нашу свободу. В Анатолія залишилися батьки, дружина, донька, рідні брати та сестри, а ще вірні друзі і українці. Кожен з нас буде повік пам'ятати героя України Анатолія Ганджу. Ольга Величко, Євген Гаценко, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Відомому українському фотографу Максиму Левіну сьогодні мав виповнитися 41 рік. Але у березні неподалік Києва його вбили окупанти. Максим висвітлював російсько-українську війну з перших днів з 2014 року. Його світлини облетіли не лише українські видання, а й найвідоміші міжнародні агенції. Ось це фото з'явилось у британському Reuters. Це квітень 2014-го. Українські військовослужбовці спостерігають за літаком, що летить поруч із їхніми позиціями у Краматорську. Це той же рік, але серпень. Українські військові під час боїв із підконтрольними Росії угрупованнями ДНР в Іловайську. А ця світлина від 26 лютого 2022-го. Позиції ЗСУ під час обстрілу росіянами. А це на 2 дні пізніше. Боєць тероборони у супермаркеті в Бучі після російської стрілянини. Світла пам'ять Максиму Левіну. В Україні створили дорожню карту для родичів військових, які зникли безвісти, потрапили у полон чи загинули. Про це повідомили у Міністерстві оборони. У документі алгоритм дій для рідних. Що робити, якщо втрачений зв'язок із захисником, як звертатись до органів державної влади, які займаються питаннями звільнення військовополонених, інформація про пільги та виплати родинам воїнів, а також перелік інших даних, якими обов'язково має володіти родина захисника України. Десять тисяч литовців проводжали байрактар для ЗСУ, на який збирали всією країною. Про це повідомив міністр оборони країни. Цей безпілотник отримав ім'я «Ванагас», що перекладається з литовської як «яструб». Дрон прямує до України разом із озброєнням. Тож тепер, зазначають в Міноборони Литви, мета допомогти Україні виконана. Нагадаємо, понад 5 мільйонів доларів литовці зібрали всього за 3,5 дні. Переважно невеликими сумами. І це був перший випадок в історії, коли звичайні люди збирали гроші, щоб купити ударний безпілотник для захисту іншої країни. Однак Туреччина вирішила передати Литві байрактар для українських військових безоплатно. Кошти для ЗСУ збирають у Дніпрі. На аукціон виставили тубус від «Джавеліну». Його спеціально для розіграшу передали зі Сходу бійці Азову. Стартова ціна – 20 тисяч гривень. Ставки можна робити під постом благодійного фонду «Патронус» в Інстаграм. Дедлайн – 13 липня. Тоді, кажуть організатори, оголосять переможця. На зібрані гроші придбають речі, потрібні нашим бійцям на передовій. Бронежилети та каски для журналістів. У Дніпрі представникам ЗМІ подарували комплекти захисту, аби вони могли працювати в умовах війни. Їх надала громадська організація «Дніпровська кінокомісія». Там, кажуть, отримали броню в рамках співпраці з Агентством США з міжнародного розвитку. Захисне спорядження, окрім дніпровських журналістів, отримують також медійники з Нікополя та Кривого Рогу. Ми дуже вдячні, тому що буквально минулого тижня отримали нарешті акредитацію від Міністерства оборони, тому плануємо тепер вже офіційно та легально виїздити в такі прифронтові громади нашої області. У громадській організації зазначають, створили кінокомісію трохи більше, ніж рік тому, але зараз не до виробництва стрічок, тому допомагають суспільству з тим, що більше на часі. На жаль, нам не вдалося ще попрацювати на повну міру, як повинна працювати Дніпровська кінокомісія, бо почалася війна, але ми не залишились осторонь. Ми прозвонили всі телекомпанії, які присутні в нашій області, і хто сказав, що їм треба, а це майже всі. На кожну компанію виділено по 2 комплекти, на 2 канали виділено по 4 комплекти, бо великі групи працюють. Це необхідно, як без цього працювати. Гаряча їжа, м'яка постіль, привітні люди. Третій місяць один з дніпровських шелтерів став другою домівкою для переселенців. За цей час тут знайшли прихисток понад 3 тисячі людей. Їхні будинки зараз у тимчасовій окупації. Живуть тут родинами, волонтери забезпечують їжу безкоштовно. А переселенці натомість допомагають. Реєструють новоприбулих, розвантажують гуманітарку. Детальніше Лада Донець розповість. Тут все як вдома, каже Едуард Лободзинський. Він кілька місяців тому виїхав з Лисичанська до Дніпра разом із сім'єю. Прихистив їх один із місцевих шелтерів. Опікуються волонтери. Дають і дах над головою, і продукти, і навіть облаштували для малечі тут ігрову зону. За гостинність, каже чоловік, намагаються віддячити хоча б якоюсь поміччю. Помощь оказуємо тут же волонтерському центру і допомагаємо всім, розподілити навіть людей, допомагаємо. Как бы пытаемся всем уборки, что надо помочь, там, кому что там это самое, кого там одежды бывает, даже какие-то даем им. Ну, как бы насчет этого помогаем, в общем, нашим тоже руководителям, волонтерам. Ну, а в Днепр почему приехали? Потому что сама близко и не хотелось куда-то глубоко зарываться. У шелтері декілька кімнат. Є ліжка та постіль. Поруч кухня. Житло та харчування безкоштовні. Тут живуть родинами. Хтось із зовсім малими дітьми, а хтось приїхав зі старшими, як от Руслана зі Сватового. Її донька закінчила 10 клас уже у Дніпрі. А поки вчилась, то школярці навіть виділили окрему кімнату для занять. Ми приїхали взагалі з маленького міста у великий міст. Нам було як-то дико і все інше. Роботу предоставили, допомагають. Выкручиваемся, все хорошо. Хочется вернуться домой, конечно, и вернемся. Все будет хорошо. Пока мы тут. Діти тут не сумують. Для них влаштовують майстер-класи для розваги, а дорослим надають допомогу психологи. Кожна сім'я – це окремі люди, окремі історії. Нужди є завжди. Це средства гігієни, це за уходом той же самий. Там, не швабры, как там, тряпки, моющие средства. Это все нужно. Туалетная бумага, продукты питания, первой необходимости, допустим, крупы, какие-то консервы, вот этим планом. Это есть нужды. Нужды есть по оплате коммунальных услуг. Аби допомогти або отримати допомогу, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Одночасно Дніпровський шелтер може прийняти 240 людей. Лада Донець, Олег Родіонов, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Памперси, одяг, пледи, дитяче харчування – все, що потрібно немовлятам. Волонтери передали Дніпровському міському пологовому будинку пакунки для малюків. Їх придбали за кошти, зібрані завдяки проєкту «Артнаступ». Нагадаємо, перший етап пройшов на території музею українського живопису. Організатори продали майже 400 дитячих картин і зібрали понад 200 тисяч гривень. Допомога пологовому будинку – це перший етап проєкту «Артнаступ». Наступним, за словами доброчинців, буде підтримка дніпровських шелтерів. Зараз у нас народилося вже більше 156 жінок, які були переміщені із зон бойових дій, будемо тепер так це говорити. Наразі ще стоїть на обліку 86 пацієнток, які будуть народжувати в нашому пологовому будинку. По-перше, вони приходили без нічого. Наразі зараз вже організовано, дуже багато організовано всілякої допомоги, і соціальної, і психологічної, і матеріальної, завдяки таким фондам, і завдяки таким проєктам, які реалізуються в нашому місті. Дуже багато породіль, які переселенці, які приїжджають сюди без нічого, народжують, і їм треба якось себе тут самоорганізувати і своє життя продовжити вже в новому статусі і в новому місті. Тому ми вирішили, що це буде така допомога, яка буде потрібна кожному. Безкоштовний відпочинок в інших країнах. Хлопці та дівчата з Дніпропетровщини можуть поїхати на оздоровлення за кордон. На сьогодні це в пріоритеті через російську агресію, повідомили в Департаменті соцзахисту обласної військової адміністрації. Ця подорож для дітей-пільговиків, сиріт, переселенців, малечі з багатодітних родин від 7 до 18 років. Наразі на закордонний відпочинок подали зо 200 заявок. Для цього батькам або особам, які їх замінюють, необхідно звернутися з заявою на оздоровлення та необхідним пакетом документів, що підтверджує статус дитини, до структурних підрозділів, відповідальних за оздоровлення та відпочинок дітей у виконавчих органах влади. Станом на 1 липня вже виявили бажання 191 дитина з нашої області, і ці списки передані до Національної сервісної служби України. Очікуємо напрямок відпочинку. Колаборант не встиг виконати завдання. На Дніпропетровщині СБУ викрила зловмисника, який розвідував місце знаходження українських систем протиповітряної оборони. Диверсант намагався визначити координати зенітно-ракетних комплексів С-300 на Південному та Східному фронті. Отримані дані він мав передавати своїм російським кураторам через канали закритого зв'язку. Слідчі встановили, зрадника завербували представники спецслужб РФ для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. За однією з версій, ворог мав нанести ракетні удари за отриманими координатами, вивести з ладу системи ППО та послабити оборону області. За місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, яку він використовував для комунікації з агресором. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 – державна зрада, вчинена в умовах воєнного часу, а також стаття 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Дніпрі судитимуть начальника складу, який продавав продукти, призначені для фронту. У червні цього року чоловік реалізував товару на понад 1 мільйон гривень і вже отримав за нього частину коштів – 2200 доларів. Утім, правоохоронці дізнались про незаконний бізнес. Тепер горе-бізнесмену доведеться відповідати за скоєне. 5 теплиць збудували на території ферми, але вирощували там не овочі, а коноплі. На Дніпропетровщині поліція виявила плантацію нарковмісних рослин на 3 мільйони гривень, а поблизу неї ще й дім, де товар сушили і готували до продажу. Там же заскочили одного з горе-бізнесменів, який доглядав дурман. Наразі проводиться ряд слідчих дій, по завершенню яких буде вирішуватися питання щодо повідомлення про підозру. Продовжується збір доказів протиправної діяльності задля притягнення усіх учасників групи до відповідальності. У світі нова хвиля ковіду. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, захворюваність на коронавірус зросла на 30%. Це за останні 2 тижні. І через мутації вірусу вакцинація хоч і залишається ефективною зброєю, проте вже слабше. Збільшення кількості випадків недуги, зокрема, фіксують в ЄС і в Україні. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко заявив, минулого тижня зареєстрували понад 1000 випадків інфікування. Приріст попереднім тижнем – 12%. Це небагато, але відомство готуються до чергової хвилі корони і, за словами міністра, у нас є всі необхідні препарати для лікування хворих, тест-системи та засоби індивідуального захисту. Водночас у Дніпрі захворюваність на коронавірус знизилась у понад 30 разів. Наприклад, якщо у лютому на стаціонарі перебувало майже 240 пацієнтів з ковідом, то зараз тільки 7. Такі цифри наводять в одному з медичних закладів. Але додають, забувати про карантинні обмеження не варто, бо корона, як і будь-який вірус, може стати агресивнішим восени. Вероятність росту COVID-19 дуже висока. Вот если проанализировать предыдущие годы во время пандемии, как правило, вот летний период, он был более благоприятный в протекании этого заболевания. Поэтому мы прогнозируем, что, возможно, где-то в сентябре месяце может отмечаться рост этого инфекционного заболевания. Тож, поки немає нових спалахів хвороби, а також черг у поліклініках, сходіть до будь-якого з центрів вакцинації і зробіть щеплення від коронавірусу, закликають фахівці. Працюють вони у звичному режимі. Зігрітися піском. У Фінляндії знайшли альтернативу російському газу, доступ до якого росіяни перекрили через вступ країни до НАТО. І вона значно дешевша. У східній частині Фінляндії розпочав роботу перший у світі пісковий акумулятор, що дозволяє впродовж місяців зберігати енергію сонця, вітру та інших відновлювальних джерел. Ця технологія дозволяє перетворювати зелену електроенергію на тепло. Принцип роботи акумулятора простий. Дешева енергія сонця та вітру використовується для нагрівання басейну, заповненого брудним піском, що коштує копійки. Нагрівати пісок можна до 500 градусів, і через високу теплоємність він зберігатиме величезну кількість енергії, якою потім можна обігрівати житлові будинки. Пісочна батарея вже гріє фінське місто, що розташоване поряд із експериментальним майданчиком. Готуйте кожухи. У квартирах українців цієї зими буде холодніше. З метою економії Кабмін планує зменшити температуру у житлових приміщеннях. Для цих будівель вона коливатиметься від 18 до 20 градусів, але не менше 16. Наразі урядовці погоджують останні деталі законопроєкта. Експерти кажуть, ця зима може стати найскладнішою за останні кілька десятиліть для всієї Європи і для України особливо. Проте ми готуємось, говорять у Кабміні. Для підготовки країни до опалювального сезону створили спеціальний штаб. І запевняють, опалювальний сезон почнеться вчасно і країна буде готова до ймовірних ризиків. Героям Азовсталі. Українська художниця Олена Ліберті відкрила виставку в Литві в публічній бібліотеці Клайпеди. На ній представила картини, присвячені обороні Азовсталі. Для художниці Азов і Маріуполь не чужі, адже 2 роки вона служила в цьому підрозділі. Окрім картин, Олена привезла на виставку унікальні листівки з пейзажами Маріуполя, які до 24 лютого експонувалися у відомій Маріупольській вежі. На одній зображений вокзал, на іншій – міст, на третій – завод Азовсталь. Все це сьогодні зруйнована рашистами. Завітали на виставку і мер Клайпеди Вітаутас Грубляускас та офіцер НАТО Ганс Лео Крамер. Далі роботи з виставки художниця планує передати на аукціон. Виручені кошти спрямують на реабілітацію азовців, повернених з полону. Синьо-жовтий стяг від сьогодні знову майорить на острові Зміїний. Його встановили українські військові. Про це повідомив у телеграм-каналі спікер Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Зазначимо, наші бійці залишили там не тільки патріотичну символіку, але й послання для окупантів. На фото можна побачити його текст. Цитую: «Пам'ятай, руський воєнний корабель, острів Зміїний – це Україна». А розписався під цими словами начальник Одеської військової адміністрації Максим Марченко. Україна – це наша земля. Так було, є і буде. На цьому у мене все. Крок за кроком наближаємо разом нашу перемогу. Слава Україні!